Тож, з таким повітрям з міста краще тікати на природу. Але і там варто бути насторожі. Через спеку нині надзвичайний, найвищий рівень пожежної небезпеки. Рятувальники просять усіх бути максимально обачними з вогнем і смажити шашлики лише у спеціально облаштованих місцях. Факти перевірили, де саме можна це зробити та скільки коштуватиме оренда альтанок, мангалів та інших зручностей. Анна Нестеренко все розкаже. Святкуємо бабусин приїзд до внучки. Олександр із великою родиною суботу проводить на пікніку в одному із затишних столичних парків, де відпочити обирали просто. Тут живемо недалеко, за мостом. Рішили нове місце, так сказати, спитати. Поки чоловік нанизує м'ясо, поруч Максим вже розпалює багаття. Запевняє, про безпеку подбали перш за все. От у нас місце розчищено, от бачите, де у нас земля, листья, пух, это все здесь специально расчищено, чтобы ничего как бы не было неконтролируемого поджога, поэтому за всем следим. Але рятувальники попереджають, що не кожна затишна галявина підійде для розведення багаття. Приміром, ось тут все всипано ось таким пухом. І якщо сюди потрапить вогонь, пожежа буде миттєвою і дуже масштабною. Тим паче зараз, коли сонце припікає аж за 30 градусів, найменша іскра, суха трава та вітер легко зроблять із маленького вогнища справжню біду. Рятувальники оголосили надзвичайний рівень пожежної небезпеки по всій країні. В деяких областях і зовсім заборонили ходити до лісу. Розводити багаття потрібно тільки у спеціально відведених місцях. Там не повинно бути поблизу дерев, це повинна бути містина, яка чиста і невелике углиблення або обкопана місцина, де розводиться багаття. За незаконне розведення вогню можна навіть заплатити штраф до 1500 гривень. У столиці законних, повністю облаштованих місць для шашликів 41. Усі позначені на мапі Київ-Зеленбуду. Є також безліч приватних зон відпочинку. Приміром, ось тут, на Русанівській набережній, за 1000 гривень можна зняти альтанку на день із видом на Київ. Вміщує до 15 людей. Зручно стільці, зручно столи, дах над головою, стінки, щоб не було жарко та спекотно з усіх боків. Зручно столи, мангали, зручно туалет недалеко. А також у таких місцях зазвичай є додаткові розваги і зручності. Каяки, дитячі атракціони та шезлонги. І обов'язково дбають про безпеку. Мангал встановлений на тому розстоянні, яке положено по нормам. Плюс у нас стоять 4 огнетушителя на різних місцях. Тобто воно все є для пожежобезпечності. Також не залишайте за собою сміття, адже навіть маленький недопалок або розбита пляшка, що на сонці спрацьовує як лінза, можуть накоїти багато. Анна Нестеренко, Микола Зоценко та Олександр Терновий. Факти. ICTV.